Вітаю вас на фабриці новин. Я Ірина Каблучко, і з нами в ефірі Сергій Гайдай, колишній голова Луганської обласної адміністрації, військової адміністрації. Пане Сергію, слава Україні! Героям слава, вітаю! Хочу з вами чи не вперше почати наш ефір з позитивних новин, одразу з кількох, які пов'язані однією тематикою. Ну, по-перше, в Єкатеринбурзі вибухнула електропідстанція, яка живила кілька військових підприємств ворога. По-друге, Україна змогла надати екстрену допомогу польській енергосистемі. Ну і по-третє, почалася весна. На вашу думку, завдяки чому ця зима була набагато легша за попередню, от саме в енергетичному контексті? Тут декілька складових. Ну, з одного боку, звісно, що нам допомогла погода, тому що таких лютих морозів не було. І дві складові, я б назвав їх більш, які відносяться до професійної роботи, з одного боку, наших військових, з іншого боку, наших енергетиків, міністерства безпосередньо, тому що все ж таки за той час, коли почалось повномасштабне вторгнення і коли почались перші прильоти оті по енергетичній системі, і коли Росія намагалась повністю знеструмити всю Україну, час прийшов, і наші засоби протиповітряної оборони, вони підсилились. Не дивлячись на те, що і ворог не спить, і покращують і свої дрони, зараз важче стало збивати шахеди, тому що їх вже розробляють з більш швидкими двигунами потужними, з більш такими скритою дії матеріалів, то те, що там, навіть те, що фарбують чорний колір, ну, дає своє певні такі моменти, що, ну, важче збивати. Але, тим не менш, збивають і збивають достатньо непогано. Звісно, що не ідеально, але навіть дуже розпіарений у всьому світові залізний купол ізраїльський ми бачили, коли почалась така достатньо потужна атака ракетна, то залізний купол, він завис і було багато прильотів. Тож це професійна робота наших військових, які працюють саме в цій галузі, плюс наших західних партнерів, які, слава Богу, нам все ж таки передають, і самі прилади, пускові установки і ракети до них, і Міністерство енергетики, тому що говорили дуже-дуже скептично, налаштовували дуже-дуже всіх так, що, ну, на межі фолу все буде, але насправді робили свою справу, купували трансформатори додаткові, десь створювали певні резерви і дуже швидко реагували на певні виклики, які були пов'язані от саме з такими періодичними прильотами. Тому от в синергії з цим усім абсолютно нормально ми перезимували. Ну, говорять зараз деякі експерти про те, що от в нас і більше навантаження було на систему, але я би це не відносив до цих факторів, не робив би такий четвертий стовп, на якому тримається наша енергетична система. Чому? Тому що якраз менше навантаження було із-за погоди раз, і, на жаль, із-за того, що частина території окупована. Тому і навантаження було менше. Ну, і безпосередньо все ж таки наші сили протиповітряної оборони і Міністерство енергетики спрацювали дуже-дуже добре. Ну, от, що стосується енергетичної системи, можна, напевно, видихнути, да? Але, от, на жаль, обстріли продовжуються, такі трагічні новини з Одеси маємо, і не тільки, з інших міст. Але хочу поговорити, напевно, про політику зараз і про те, як ця політика може впливати на євроінтеграційні процеси України. На днях єврокомісар Олівер Варгей обнародував лист від Порошенка, де Петро Олексійович скаржиться на дискримінаційну практику невипуску за кордон
Ми обов'язково потім поговоримо про те, чому такий, ну, м'яко кажучи, спірний спосіб обрав п'ятий президент і як це може зашкодити Україні. Але перше хочу запитати все ж таки про першу причину, ось про цю дискримінаційну практику невипуску за кордон. Це стосується не лише Порошенка і депутатів Європейської солідарності, але й депутати Голосу так само скаржаться, що не один івент їм довелося пропустити, тому що по якихось дивних причинах їх не випускали. Чому це відбувається? Можливо, ну, давайте так, ми все ж таки всередині не знаходимося, не знаємо прямо аж всіх деталей там і нюансів, але, скоріш за все, просто враховуючи те, що дуже важка в нас ситуація, в нас йде війна, і кожна допомога її доводиться, ну, я не знаю, як би це назвати, напевно, вигризати просто зубами, руками, ногами, домовлятись за кожний там, кожну партію, навіть невеличку, снарядів або певні ракети для ПВО. І тут будь-яке слово, чи, можливо, якісь тези, чи, можливо, якась зустріч побічна, неузгоджена з такою геополітичною якоюсь політикою, яку веде президент, може спрацювати нам в мінус. Можливо, були якісь, ну, просто приклади, коли виїжджали народні депутати і своїми зустрічами створювали фон негативний. Можливо, це і зараз припущення, тому що, ну, я, чесно кажучи, не бачу інших підстав, чому саме десь блокують виїзди народним депутатам. Справа в тому, що якщо взяти абсолютно мирне життя, от зараз припускаємо, що нема війни, треба домовлятись про якісь там, про співпрацю, про відкриття, можливо, там якихось спільних підприємств, можливо, нових якихось переходів, чи ще чогось макроекономічної допомоги. Тут вже не суттєво. Просто домовлятись про щось, то набагато краще, звісно, це робити, коли ти спілкуєшся з людиною віч-навіч. Ніякий зум не передасть емоції, не буде емпатії, не буде створена оця от дружня якась атмосфера і, можливо, налагоджені дружні стосунки, завдяки яким, до речі, багато чого вирішується. Саме після от налагодження хороших відносин, які, слухайте, ну, чесно, я можу сказати, що навіть за десь за чаркою, за бокалом вина, в неформальній десь обстановці, але це дає можливість от саме налагодити дружню таку от атмосферу, і потім це дає хороші дуже результати. Зараз війна, зараз ризикувати не можна. Я думаю, що, ну, припускаю, що, скоріш за все, були приклади, які просто не афішують ні президент, ні офіс його. Коли хтось виїжджав і, ну, по-перше, в нас були такі випадки, коли виїжджали, а потім хтось знаходився то на Мальдівах, то в якихось інших країнах. І таких прикладів, ну, слухайте, від багато. Представників влади теж такі знаходилися. Так, звісно. Я тут не роблю акцент виключно на депутатському корпусі або на певній фракції. Ні, абсолютно. Але такі приклади були. І, на жаль, ну, в наш час, напевно, знаєте, тут немає різниці поїхати на Мальдіви чи поїхати в Закопане відпочивати. Ну, ти їдеш відпочивати? Серйозно? Ну, коли в країні війна йде. Але навіть це можна відкласти на другий, третій якийсь план. Тут головне, щоб от є певні якісь зустрічі не давали потім зворотній результат. Давайте згадаємо відмову, по якій не випустили п'ятого президента. Тобто він хотів... По яким разів? Один з останніх, коли він хотів поспілкуватись безпосередньо з Орбаном. Ну, я можу сказати, знаючи, в принципі, і працюючи на той час головою Мукачевської районної адміністрації безпосередньо в Закарпатській області, я спілкувався з угорцями, з угорськими депутатами, з представниками угорського уряду, з дипломатами угорськими. Я знаю, наскільки
працювали ФСБшники на Закарпатті для того, щоб зламати взагалі дружні відносини. Я знаю, як важко було налагодити нормальну співпрацю, і скільки було зроблено не дуже хороших кроків під час якраз його каденції. І тут зараз він їде спілкуватись з Орбаном про що, для чого, абсолютно без якогось пафосу, чи можливо, я не знаю, ну, от не буду зараз нікого так дуже там хвалити, але зустріч, яку провів голова Офісу Президента Сіарто в Ужгороді, вона дала реальний прорив у відносинах України і Угорщини. Це я говорю зараз з усією відповідальністю. Тому що, на жаль, Міністерство закордонних справ не зробило нічого, а оця зустріч, вона достатньо важко далася, але в цілому, коли вона пройшла, то навіть Сіярто, я можу його любити, можу не любити, ну тут більше друге, але він дуже позитивно проговорив, потім такий спіч був 10 хвилини про цю зустріч. І потім говорив, що дійсно це, ну, такий прорив у відносинах. Якщо б до цієї зустрічі туди поїхав п'ятий президент, про що б говорити, можливо, її би не сталося. Ну, він зараз не президент. Ну, є в нас президент, Верховний Головнокомандувач, ну, в них є свій план. Ну, вони чітко розуміють крок за кроком, як вони і що будують. Ну, можливо, і тому його не випустили. Чому саме так, що людину спочатку дають документ, що він може поїхати, а на кордоні він дізнається, що йому відмовили в виїзді за кордон? Напевно, це так не можна було робити. Або, ну, зробили погано. Але те, що не дозволили, ну, в цьому я бачу просто певні реальні підстави, а не те, що от не хотіли прямо п'ятому президенту дати можливість якісь бали ще набрати. Ну, тут дивіться, тут не лише про нього. От той же Залізняк, депутат з фракції «Голоса», казав, що його не випустили з якихось причин, пов'язаних з БЕБ. Один з останніх разів, коли не випустили Порошенка, це на Мюнхенську конференцію, говорили про те, що ніби йому там загрожує небезпека. Це при тому, що діючий президент Володимир Зеленський туди поїхав, і очевидно, що це був один з найзахищеніших заходів. Ну, тобто, такі причини тут, але... Тут справа така, має право на життя те, що ви говорите, наприклад, не довіряють комунікаціям іншим. Тут можна було б або якусь єдину рамку дати, та, і відправити всіх як дипломатів від України, або якщо не довіряєте, так прямо і сказати, що, ну, от така наша позиція, ніхто не їде, не комунікує від України. Але от ці от причини, вони створюють напруження. Ми повертаємось до того, що з вами ми проговорювали не один раз, багато разів. Напевно, ну, якщо не в кожному етері, то через один етер 100%. Це проблема з комунікацією. Вона є, вона існує. І це проблема з комунікацією на багатьох ланках, в тому числі і от цей приклад, про який ми зараз говоримо. Можливо, правильніше було зробити єдині правила для всіх, визначити чітко вектора, хто має які там повноваження і можливості трохи відмінні від решти там дипломатів чи депутатів, і вже по цим правилам грати для всіх. Ну, а тут виходить, що, знаєте, як в тому висловлюванні, друзям все, ворогам закон. Ви досить добре знайомі з угорською повісткою, і ось цей єврокомісар Олівер Варгей, який опублікував лист Порошенка, він відповідальний за розширення в Європейському Союзі, тобто він такий з одного боку як куратор від Європейського Союзу щодо євроінтеграційного процесу України, але з іншого боку він відомий як противник України, і аргументи з цього листа, ну, можуть бути, очевидно, використані ним як, ну, такі обґрунтування, чому Україна не готова до того, щоб почати переговори і поглиблювати оці процеси вступу в Європейський Союз. Чи може наразі українська влада,
українська опозиція щось таке зробити, щоб от зняти цей негативний післясмак, бо я думаю, що за кордоном так трошечки на це все дивляться наші партнери і не розуміють, що відбувається. Насправді ведеться щоденна робота в цьому напрямку. Ну, перше, ще раз, нарешті, до прикладу, там угорське питання, нарешті почали спілкуватись напряму, не через посередників, не там через там росіян чи якихось інших там якісь країни чи якихось діячів політичних чи державних різних країн, а вже напряму почалось спілкування. У всіх спорних питаннях ведеться кропітка робота кожного дня в різних напрямках. З Америкою спілкуються, з різними європейськими країнами, лідерами країн спілкуються. В принципі, доносять нашу нашу мотивацію, наші побажання, наші якісь плани про співпрацю. Тут вибудовувати тільки комунікацію особисту треба. І я впевнений, що крок за кроком ми, в принципі, можемо налагодити нормальні стосунки навіть з скептиками, тими, хто явно намагається поширювати якісь антитакі українські наратив. Єдине, що хто буде впиратись до останнього і не буде реагувати на будь-які аргументи, на будь-яке там наше намагання співпраці, спілкування, то це ті консерви в західному політикумі, які просто фінансово залежать від Росії. А ми бачимо, що насправді десь кожного місяця з'являється якась інформація про навіть Сполучених Штатах, про конгресменів, які свої передвиборчі кампанії провели через завдяки фінансуванню з якихось фірм чи величезних компаній, які афілійовано належать все ж таки росіянам. Таких європейських багато політичних діячів, на жаль, які були в свій час там, я не знаю, можливо, завербовані, можливо, просто фінансами так зобов'язані, і зараз вони винні якісь послуги росіянам. Такого багато, але треба постійно працювати в тому напрямку, щоб до людей доносити нашу позицію, показувати те, як відбувається в нас насправді. Ну і тут ми знову ж таки трохи зволікаємо, тому що повертаємось до той самої Угорщини. В нас досі нема посла України в Угорщині. А це якраз людина, яка має доносити безпосередньо всередині вже країни, куди його відправили представником України, наші всі позиції, постійно комунікувати з усіма, робити якусь співпрацю економічну, зав'язувати в економіку нашу співпрацю і знаходити друзів, підтримку, переконувати навіть скептиків в тому, що не зовсім так, як вони говорять, завозити їх сюди, проводити масово сумісні зустрічі міжнародні на території країни, де знаходиться наш посол, або от представників тої країни, де він представляє Україну, безпосередньо у нас на Україні. От це постійна робота, вона повинна робитись там цілодобово, але бачите, в нас поки що є в цьому так само такі прогавини, тому що в Угорщині нема, в Казахстані нема, в Британії нема, в Чехії, слава Богу, я вже спілкувався з заступником міністра закордонних справ Євгеном Перебеніс, він сказав, що є вже кандидатура, і він дуже позитивно охарактеризував цю людину. Найближчим часом все ж таки буде призначено, тому якісь кроки робляться. Але третій рік війни пішов. Ми трохи запізнюємось. Тобто ви вважаєте, що цей лист, він якось пройде не сильно поміченим і суттєво він на всі ті проблеми, які в нас і так є, комунікація з партнерами, він не відобразиться? Ви знаєте, по великому рахунку, на третьому році війни вже всі все зрозуміли. Абсолютно. Вже
тут такий є такий вислів: я знаю, що ти знаєш, що я знаю. Всі все розуміють абсолютно. Навіть те, що в Польщі зараз відбувається по відношенню до нас, і давайте згадаємо розслідування Михайла Ткача, його ну за не арешт, його затримку. Якраз на тому, що він показував, що в той час, коли наш кордон з Польщею заблокований, тим часом з Росією, Білоруссю, Польща активно абсолютно веде торгівлю і все нормально, не дивлячись на будь-які там санкції чи ще щось на кшталт такого. Тобто, ну всі все розуміють. Ми недаремно піднімаємо, і наш президент недаремно піднімає постійно питання в публічну площину про ну багато речей. А скільки проговорюється кулуарно, недаремно кожний шахет або кожну ракету розбирають просто на атоми для того, щоб дістати там якісь додаткове підтвердження, що є певні складові в той чи іншій ракеті чи в шахеті з Ізраїля, зі Сполучених Штатів, з Франції, там ще звідкись, для того, щоб ще більше посилювати санкційний тиск на Росію. Ще можливо перекривати додаткові такі шляхи, якими Росія ухиляється від отих санкцій. Дуже багато проводиться переговорів, які ми навіть не чуємо, про які ми не знаємо. Тихо, але вони мають свої наслідки в вигляді, можливо, додаткового озброєння чи додаткових там ракет для тих самих Петріотів, чи, можливо, нових там партій БК і так далі, і так інше. Тому зараз вже, ну, якщо це просто в цілому вислів якогось політика, він вже не зробить кардинально нічого поганого для нас. Але просто сказати, що ну все, ми от білі і пухнасті, і не звертати увагу на такі речі, ну абсолютно неможливо. Жодне питання, жодний якийсь такий резонансний виплеск якоїсь інформації не можна залишати просто, щоб він там по течії плив і сам якось там згасне. Ні, треба реагувати, треба спілкуватись і брати не тільки найближче коло, яке може відреагувати на той чи інший там виклик чи іншу там якусь критику, а як мішень перше, друге, середнє і навіть найдальні кола якісь, які можуть бути просто дотичні до тої чи іншої інформації, так само брати, проговорювати з людьми, гасити. І далі проговорювати про Україну все більше, більше, більше. Багато роботи комунікаційникам нашим. Друзям, пишіть обов'язково вашу думку щодо цієї теми. Дуже цікаво, як ви це бачите і як це можна врегулювати для того, щоб у нас була така сама єдність в країні, як на початку повномасштабного вторгнення. Про Росію ви згадали. Я от хочу з вами поговорити в контексті президента Франції Макрона. Він цього тижня став таким дуже сміливим, сказав, що, можливо, розглядається можливість направлення контингенту в Україні. Це дуже жваво обговорювали в медіа. Після цього вийшла стаття в одному з одних найвпливовіших французьких медіа Le Monde, де вони допустили, що цей контингент, як його може направити Франція. Зрозуміло, що вони не долучаться до сил оборони України, вони будуть десь або на тренувальних полігонах, або в містах охороняти ті ж посольства. Але мета цього контингенту – створити, як вони сказали, моральну дилему для Росії. Бо якщо вони вдарять по Україні і раптом зачеплять французького солдата, це може викликати якісь проблеми. Ви, очевидно, дуже добре знайомі з менталітетом росіян. Чи може для них факт наявності французького солдата в якомусь місті України, в тій же Одесі, створити моральну дилему, яка змусить їх задуматися, стріляти чи не стріляти? Ні. Якщо коротко, відповідь. Ні, абсолютно, це не створить жодних перешкод. З таким успіхом давним-давно ми могли взяти по роті з наших іноземних тих легіонерів, які добровільно приїхали в Україну воювати проти росіян, і ми б поставили. Так, розмістити їх просто по всім областям і таким чином теоретично
ми б закрили, або це була б такий запобіжник для Росії. Ні, не було б. Абсолютно. Ну окей, ну вони офіційно відправляють до нас якийсь контингент, який що? Який розмістять де? На Яворівському полігоні? Там, де в свій час сумісні з НАТО були в нас навчання? Чи на електропідстанціях, чи станціях? Ну, нічого це не дасть абсолютно. Більш того, Росія зухвала може ще й навмисно щось зробити. Все одно це не створить підстави якісь, це не буде прецедентом для того, щоб НАТО або європейські країни втрутились безпосередньо вже відправляючи свої військові контингенти воювати офіційно на території України проти Росії. Ні. Єдине, от як я бачу, коли вони можуть втрутитись, це коли вони зрозуміють, що завтра вони будуть воювати вже на своїй території. От в такому випадку так. А ці всі гасла, які казав Макрон, це поки що наполовину передвиборча перегони майбутні, там в нього десь майорять, що будуть все ж таки вибори, і він хоче ще раз їх виграти. З іншого боку, це намагання десь отримати лаври Меркель і бути лідером в Європейському Союзі. От і все. В принципі, більш тут нічого путнього, в принципі, нема. Поки що. А далі ми побачимо. Можна було б насипати досить далекобійних ракет, і це б вирішило питання набагато краще, ніж 5 солдатів. Безперечно, якщо б вони прийняли реально таке достатньо виважене і сумісне рішення про те, що треба допомогти розбити російські війська от тут і зараз, то не дивлячись на те, що склади порожні, не дивлячись на те, що з БК в них так само є певні проблеми, в них у всіх разом взятих достатньо високоточної сучасної зброї, яку, якщо б отримали наші воїни, найпідготовленіші у світі взагалі на сьогоднішній день, то бо ніхто не приймав участь в такій війні, я маю на увазі із сучасних солдат сучасності, так якось скажемо, то ми би в принципі зробили б давним-давно такий прорив, що ми б уже в Криму були. Але досі вагаються. Бачите, що по Таурусам, що по іншим видам озброєнь, з літаками є там певні зволікання. Та по великому рахунку, з будь-якою зброєю високоточною в них постійно були зволікання. Це нам виходить в величезну кількість загиблих людей, як військових, так і цивільних. На жаль, друзі, пишіть вашу думку, чому Макрон раптом почав робити такі заяви, чи це дійсно пов'язано з його політикою. Я нагадаю, що з нами був Сергій Гайдай, колишній голова Луганської обласної адміністрації, військової адміністрації. Щиро дякую вам, пане Сергію, за ваш час, за ваші думки, за вашу позицію. Друзі, підтримайте, будь ласка, нашу роботу, нашого гостя вподобайкою, і підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили. І до наступних зустрічей на Фабриці Новин. Дякую вам, до побачення.